Наказав привіт, мене звати Василь, я працюю девелопером вже десь 3 роки. Сьогодні я буду розказувати вам про continuous процеси і в основному буду відштовхуватись від того, як вони поставлені в нас на проєкті. Стосовно адженди, буду розказувати сьогодні про continuous delivery, integration і deploy, в принципі, і тулзи, які ми використовуємо для поставлення цих процесів. В принципі, багато чому вони дуже залежні, і багато ітерацій повторюється, тому, в принципі, все буду розказувати паралельно. В першу чергу, чому ми маємо ставити continuous процеси на наших проектах? Тому що якщо будуть якісь падіння, найкраще, щоб це падіння відбувалося якомога швидше. В найкращому випадку вони не повинні навіть доходити до development середовища. Ми маємо відділяти білди від процесу деплойменту. Continuous integration процеси дозволяють нам автоматичного тестування. Ну, в даному випадку мається на увазі, не зовсім дозволяють, як більше забирають відповідальність девелопера постійно ранити тести і дають цю відповідальність на якісь сервери окремі, які автоматично цим займаються. І, в принципі, збільшують впевненість в тому, що наше софтвер буде стабільним, не буде падати. І якщо ми дотримаємося цих continuous integration і delivery процесів, це дозволить у майбутньому імплементувати automation deploy процеси. Ну, стосовно best practice, це тримання коду і ментейнення його в репозиторіях. Білди повинні ставитися автоматично. Всі білди, які ставляться, обов'язково мають самотестуватися. В принципі, make sense налаштовувати continuous integration процеси тільки в випадку, якщо ми робимо постійні і часті додавання фіч в основну нашу вітку. В іншому випадку, якщо там релізи відбуваються раз на місяць чи раз на півроку, сенсу налаштовувати ці процеси просто немає. Кожен коміт має тригерити білд новий. Білди мають ставитися якомога швидше, щоб не затримувати процесу. І всі процеси мають відбуватися так, щоб якомога упростити додавання нового функціоналу навіть в якісь останні моменти перед релізом. Загалом ця схема показує, як повинні відбуватися continuous integration процеси, тобто в першу чергу девелопери пушують код в якусь source control систему. Вона дає знати continuous integration серверу про те, що відбулися якісь зміни, і він починає білд і ранення всіх тестів, які повинні бути заранені. Після того, як ці тести проходять успішно, він тригерить якусь систему, яка буде здійснювати деплой на сервер цих змін. Ця система пулає, звичайно, код і реалізує деплой. В нас на проєкті це зроблено трошки інакше, і стосовно тулзів для source control ми використовуємо GitLab. Після того, як код рев'ю був здійснений на GitLab, ну, в принципі, до того, як робиться пуш в бранчу, в нас налаштовані прикоміт-хуки, які ранять пайлінт, який перевіряє там якісь основні синтаксичні гепи, які могли бути здійснені, щоб не пустити в бранчу. Після того, як після код-рев'ю був змержений код в девелоп, в нас одночасно відбувається білд і ранення тестів на Jenkins, і одночасно ставиться деплой. В принципі, це зроблено
Тому що на Jenkins тестів насправді є дуже багато, і вони раняться, ну, плюс-мінус 2 години, різні тести різний час раняться, і тримати деплої стільки часу просто немає сенсу. І ще один момент, про який я розкажу пізніше. На Jenkins раняться пай-тести і автомейшн-тести, деякі автомейшн-тести, так само автомейшн-тестів дуже багато. Частина з них потребують UI-ки, і не всі їх можна заранити на Jenkins, того вони раняться під час регрешену. Я казав, що це не проблема, що наші деплоймент відбувається одночасно з раненням на Jenkins, тому що, оскільки використовуємо GitLab, в принципі, GitHub також має external tools, яка дозволяє це робити. Ми можемо білдати і ранити тести ще до того, як вони попадають на деви. Коли ми пушуємо бранчу, зразу GitLab дерігерить ці зміни і ставить білд, ранить тести того. Що є дуже хорошою практикою, тому що рев'ювер, який буде рев'ювати код, може не тратити часу на відслідковування якихось проблем, які і так відслідкуються на етапі ранення Continuous Integration тестів. Це так стосовно Continuous Integration. В принципі, Continuous Release Continuous Delivery додає до нашого Continuous Integration ще один степ. Continuous Delivery означає, що наш продукт має бути готовий до деплою. Він не включає в себе сам деплой, він включає в себе повністю всю підготовку до того, тобто включає в себе Continuous Integration в тому числі. У нас на проєкті це відбувається таким чином, що поділено на 2-тижневі спринти. 2 тижні відбувається спринт, після того відбувається стейджинг реліз, стартується новий спринт на деві. Протягом тижня QC проводять регрешн на стейджингу, фіксуються так само там баги, і після цього відбувається реліз на продакшн. В принципі, суть Continuous Delivery в тому, щоб якомога ближче наблизити нас до деплою, пройти всі степи, які необхідні нам, і ці степи повинні бути описані, щоб ми могли деплоїтись. І ці степи повинні відбуватися кожного разу по одній тій самій знайомій всім схемі, щоб, ну, як і всі інші continuous процеси, щоб убезпечити нас від ризиків падіння коду на продакшені. Стосовно continuous deploy, після того, як ми пройшли всі етапи continuous integration, тести всі заранили, скот відповідає quality, який ми очікуємо. Manual QC і Automation QC заранили regression. Тест-трейл вони використовують для того, щоб трекати зміни. Після цього ми знаємо, що можна робити деплої. До недавнього часу деплой автоматичний відбувався у нас на проєкті з допомогою шефу, але було багато різних деталей, багато мануальної роботи, яку здійснювала наша тіма. І в зв'язку з цим було, ну, перейшли на наша інфраструктура тіма перейшла на використання GovCD, який дозволяє там створювати пайплайни, і дозволяє, в принципі, запускати автоматичний деплой з допомогою play button, який ви бачите на скріншоті з GovCD, що, в принципі, наближує нас до того, яким повинен бути ідеальний automation deploy на проекті. Тобто зміни, які відбув
Коли ми проходимо всі процеси, включно з підготовкою до релізу, просте нажимання play button має нам дозволяти поставити deploy. В майбутньому планується зробити так, що упростити хотфікси на продакшн, ще додати flexibility. В принципі, це є ідеологією continuous deployment. Щоб QC апрувають, що зміни готові до пушу на стейджингу, всі continuous тести проходять, і ми просто жмемо play button в будь-який момент, не потрібно чекати до релізу, щоб пушнути якісь зміни, що додає безсумнівно flexibility. Всі ці процеси потребують багато налаштувань інвайронментів, і в принципі з докеризацією це стало значно простіше. Використовуємо Docker для того, щоб налаштувати інвайронмент як для ранення тестів на GitLab, так само для Jenkins, і в принципі всюди, для того, щоб білдити і конфігурити JavaScript, CSS, різного роду фронтенді штуки, ми використовуємо Webpack. Невід'ємною частиною всіх continuous цих процесів є фідбек. Як Jenkins, так і GitLab постійно шле імейли про стан білдів, які стаються. В принципі, на GitLab до недавнього часу в нас була кнопка автоматичного мерджу, якщо ми пройшли код рев'ю, а білд ще не поставив, все ми могли поставити автоматичний тригер пушу в девелоп, але через це сталися проблеми, і зараз на зміну цьому прийшов просто імейл, який каже, що закінчився білд успішно чи неуспішно на GitLab. Також використовується New Relic для рев'ю перформанс на нашій аплікації. Sentry використовується для ерорів і Splunk для читання логів. В принципі, всі ці тулси шлять імейли в випадку, якщо щось піде не так, і це є обов'язково у випадку налаштування continuous процесів, щоб на кожному етапі нашого continuous процесу були якісь системи, які моніторять і постійно дають фідбек про стан системи, що знову ж таки убезпечує нас від ризиків будь-яких падінь чи будь-чого іншого, в тому числі. Тут ми бачимо дашборд, який був імплементований, і в принципі він показує стан всіх continuous integration процесів у нас на проєкті, тобто pylint показує, скільки часу він стабільний, скільки не було падінь тестів, так само юніт тести, JS-ні тести і є smoke тести automation населенням, які раняться так само на Jenkins, але вони, в принципі, їх невелика кількість, тому що дуже довго би здійснювався їхній ран. В принципі, це все. Дякую за увагу. Якщо є якісь запитання, задавайте, будь ласка. Привіт. Хотів запитати, що це за дашборда з котиками? Окей. Ще раз розширю скрін. Насправді це не є якась екстерна тулза, це було зроблено в нас на проєкті власноруч. Більшість цих котиків показують нам, наскільки ми задоволені станом наших continuous процесів, раненням тестів. Тобто це є юніт-тести і пайлінці, три котики, це є автомейшн-тести, які раняться на деві, стейджингу і продакшенах різних інвайроментах. Маємо
співвітало, шляться запроси до піввітало, шляться, скільки є зараз про багів. Число, звісно, величеньке, але це не так страшно. І ну, так само JS тести юніт раняться і показується сумний котик, коли падають тести, і в залежності від того, як довго тести не падають, все веселіше і веселіше котиків. Прикольно, дякую. Привет, у меня вопрос. А запускаются ли тесты параллельно или они идут линейно? Частина тестів раниться лінійно, частина тестів раниться паралельно. Насправді там в різних випадках різний процес відбувається. Тобто, особливо автомейшн тести, які з вівайкою працюються, знаєш, там більшість з них ну, не всі розпаралелюються. Стосовно юніт-тестів, вони раняться дуже паралельно більшість. Понятно, спасибо. Ще якесь питання? Окей, тоді якщо питань немає, дякую за увагу.